Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Не так давно завершився опалювальний сезон 2017-2018 років, а наша влада вже анонсує чергове підвищення вартості енергоносіїв для населення цього літа. З якими проблемами доводиться зіштовхуватися місто Суми саме в теплоенергетичній сфері? Що чекає нас в майбутньому і як відновити занедбані міські комунікації? А також, чи можливо знайти інше рішення забезпечити сумчан теплом узимку? Сьогодні на перехресті ми поговоримо з нашим експертом в житлово-комунальній сфері Володимиром Гордієнком та громадським активістом, правозахисником Олександром Соколовим. Я вас вітаю. Здравствуйте. Ми пам'ятаємо нещодавні скандали навколо громадських слухань про підвищення вартості послуг ТОВ «Суми теплоенерго» для населення, що часто супроводжувалися зривами таких заходів, спробами їх проведення одночасно в кількох місцях і навіть бійками. Олександре, зрештою, чим завершилися ці всі речі? Результата, к сожалению, окончательного пока что еще нет. Все в процессе. Вот вы в начале программы сами сказали, что не успели пройти отопительный сезон, как уже анонсируют новое повышение тарифов. Вот, к сожалению, у нас на сегодняшний день система правосудия устроена таким образом, что приходится годами выбаривать справедливость. Вот этим мы и занимаемся. То есть уже на протяжении 8 лет рассматривается это дело в Заречном районном суде. Ближайшее рассмотрение состоится вот буквально недавно. Это 8 мая в 10:30. То есть кто хочет, приходите в Заречный суд, 4 этаж, послушайте, как это все происходит. Я думаю, что это заседание сорвут тепловики и местная власть. Каким образом? Просто не приведут своих свидетелей, а именно директора Сумы Теплоэнерго и заместителя профильного мэра города Журбу. Вот уже будет основание для переноса. Сейчас сезон отпусков, и затянется оно, я думаю, там перенесут на август, наверное, месяц, сентябрь. Вот так мы и судимся, к сожалению. Поэтому не всегда судебный путь эффективный путь. Но, опять же, это мы оспариваем по процессуальным мотивам. То есть нарушена была процедура проведения этих открытых слушаний. Что касается сути, почему у нас тарифы растут, вот я думаю, мы сегодня очень детально об этом поговорим и вообще поймем, есть ли основания именно по сути обращаться в суд и получать какие-либо судебные решения. Насколько я помню, были накладены певні санкции на ту суму теплоэнерго со стороны НКРЕКП. Да, было дело. Эти санкции касались неисполнения суммы теплоэнерго инвестиционной программы. Где-то в размере там, 30 миллионов гривен. Именно на эту сумму должны были нам снизить тариф. Ну, они его снизили, ну, власть же у нас, вы знаете, все медали повесила себе. Якобы вот она договорилась с Сумой Теплоэнерго и вынудила их снизить там на какой-то процент, по-моему, на 5%. Хотя это не так, это, скажем так, произошло благодаря тому, что общественность обратилась в прокуратуру. Прокуратура, слава богу, отреагировала, обратилась с соответствующим иском в суд и таким образом заставила НКРЕКП повлиять на сумму теплоэнерго и снизить на 30 миллионов в структуре тарифа, вот нам тариф окончательный. Ну, если мы говорим про тарифы, что есть его складовыми? Составляющих достаточно очень много, но самая основная составляющая, которая занимает порядка 65-70% в структуре тарифа, это топливо. Вот, то есть от стоимости топлива и от того, каким образом распределяются вообще все затраты между производством тепловой и электрической энергии, и зависит окончательный наш тариф, потому что все вы знаете, ТЭЦ у нас производит не только тепло, но и электроэнергию. Пане Володимире, ви добре знаєте проблематику міських комунікацій, в якому стані зараз вони перебувають? Ну, якщо брати на даний час стан теплотрас, фактично достовірної інформації відсутня.
Для того, щоб одержати достовірну інформацію, необхідно провести енергоаудит. По тих даних, які використовуються в обласних програмах, у міських програмах раніше, десь у нас втрати в тепломережах більше 30%. Крім того, у нас великі втрати виходить не тільки у мережах, але і втрати при виробництві самої теплової енергії. Для того, щоб уменшити споживання втрат, необхідно, щоб місто визначилось з подальшими діями, як воно бачить в подальшому питання забезпечення населення тепловою енергією. Для цього законодавчою базою передбачено розробку відповідної схеми теплозабезпечення, яка являється, вона називається правильно, оптимізована схема теплозабезпечення, яка є передпроєктним документом. Вказана оптимізована схема теплозабезпечення визначає напрямок, по якому місто повинно розвиватись. До цього вже містом була розроблена схема теплозабезпечення міста, яка діє 5 років, але в зв'язку з тим, що вона була виконана на низькій якості, фактично вийшло так, що схема стала схемою, а результати ми так і не досягнули. А результати в нас ще стали гіршими. Тому, коли ми розглядаємо питання щодо стану як теплоенергетики, то необхідно тут розглядати комплексно всю систему. І місто, саме місто, згідно законодавства, повинно визначитись, як воно планує у найближчий час забезпечити теплом населення міста. Фактично, ми десь в 10-му році перейшли точку неповернення, після якої реанімувати централізувати постачання та відремонтувати його фактично вже неможливо. Ви сказали, що неможливо відновити централізовану систему опалення в місті. А чи може бути виходом саме перехід до індивідуального опалення громадян? Я пам'ятаю, навіть була зареєстрована петиція. Я знайомився з даною петицією. Це було звернення до міської влади на петицію. Була відповідь. Фактично, чим визнана була ця петиція? Я вказано в цій петиції. Люди не хочуть купляти тепло, вони хочуть купувати газ. Писав автор петиції Примак Сергій Васильович. Йому відповідь надійшла. І коли я знайомився з цією доступною інформацією, яка є на інтернеті, я знайомився з цією інформацією, у мене виникло ряд питань. Відповідь, яку надано, дійсно, там є посилання на законодавчу нормативну базу. Але там упущене одне питання, що фактично на сьогоднішній день питання переходу на індивідуальне опалення можливо лише після розробки схеми оптимізованої схеми теплозабезпечення міста. Що собою представляє ця схема? Ця схема, фактично, вона повинна збалансувати нашу систему теплозабезпечення та визначити, яким шляхом ми повинні подальшому забезпечувати теплом населення міста. Фактично, в цій схемі повинно запропонувати не менше 2-3 варіантів напрямку, і де должні бути централізоване, може індивідуальне опалення або альтернативне опалення. Крім того, може у місті бути одноразово передбачено застосування тих і других схем теплозабезпечення. В зв'язку з тим, що стара схема теплозабезпечення була закінчена, термін, на сьогоднішній день я зрозумів, що в прошлому році була містом заказана нова схема теплозабезпечення міста. Фактично виграв тендер і отримав на розробку цієї схеми це наш місцевий університет. І схема вартість 650 тисяч, і фактично робота повинна виконати була ще у прошлому році. На сьогоднішній день, як я зрозумів, робота не виконана. У нас 320, хоч точно навіть дані, я дивлюся, обласна програма і так далі, десь 323 кілометри у двотрубному вимірі теплотрас. І з них десь 240 кілометрів відких аварійних. У мене тоді ще одне питання таке, де іде
осенью заседает комиссия до подготовки к опалювальному сезону. И принимается решение, что місто готове к опалювальному сезону. Я задаю вопрос. Ви скажіть, це не тільки в Сумах, це по всій Україні так. Приймається, міністерство відповідає, що готове к опалювальному сезону. Ви скажіть, готові тоді до опалювального сезону, коли відсутні витки аварійної мережі? Як можна бути готовим до того, що витки аварійної мережі? Вони, якщо брати динаміку, то фактично пориви, а останні ми бачимо і в Харкові, і в Києві, фактично участились. І ми не знаємо, що завтра нас ожидає як по Україні, так і в Сумах. Ми говоримо про те, що труби проривають, але ж труби проривають не тільки теплоенергоцентралі, та вони проривають і водоканали. І ми бачимо, що дійсно стан мереж незадовільний. Їх треба терміново міняти. Скільки буде коштувати відновлення централізованої, скажімо, системи опалення в місті? Ви знаєте, давайте ми к цій сумі повернемося, але я хочу сказати, висказати свою бачення може бути непопулярною для підприємства теплоенергетики, для керівництва міста, свої бачення даного питання. А саме, коли на сьогодні я б хотів у новій схемі, коли вона буде розроблена, щоб була один з таких напрямків. Перше, це централізоване. Тому що у нас є централізовано в цьому напрямку роботи. І вторе, що я хотів, щоб було розглянути питання переход мешканців міста на індивідуальне опалення. В той же час в Сумській області є добрий приклад. Це місто Тросянець, де фактично перейшли на індивідуальне опалення. Так, да, це не ті величини та далі, але то. Так, на сьогоднішній день если мы плануем даже в схеме фактично перекладывать трубы, то стан теплотрасс такий, що ми повинні, якщо ми програму сейчас розробляємо, ми повинні на протязі 5-6 років фактично поновити, замінити 240 кілометрів тепломереж. Могу якраз доповнити, от в прошлом году переложили порядка 300 метров из 320 километров. 300 метров переложили. А в этом запланировано около 200 метров. То есть они, местные власти, судя из их стратегии, предлагают 1000 лет перекладывать уже аварийные трубы. Что, ну, мы все здравые люди, да, и понимаем, это нереально. Так вот, если мешканцы, вот отримав таку інформацію, повинні звернути увагу. А чому? Чому орендатор комунального майна підприємства теплоенергетики не вкладає кошти? Або вкладає кошти неефективно? Ну, то чому? Тому що вони добре розуміють, що великого смислу вкладати кошти по досягненню фактично неможливо. Крім того, коли горять про ціну, наприклад, вартість послуг та далі, що це обґрунтовано. Я знову, я навів приклад. Ніхто не знає втрат, тому ніколи не може бути обґрунтованих тарифів. Но предприятия заінтересовані, чим більше будуть затрати, тим більше буде в їх прибуток. І виходить, що вони на сьогоднішній день і не вкладають нічого. Фактично, якщо брати, що вони роблять? Це пориви ліквідують. Тобто у нас виходить ситуація, що через 5 років нас може очікувати або колапс, або повний перехід до індивідуального опалення, або яких інших методів забезпечення теплом населення. Але ж при тому, при всьому, це загрожує крахом такого товариства з обмеженою відповідальністю, як Суми Теплоенерго? Ну, знаєте, я дуже сумніваюся, що нинішня влада і тепловики просто відкажуться від підприємства, яке приносить їм личний доход. Не місту, а лично їм в карман. Тому, я думаю, вони будуть тягнути до останнього, поки не случиться якийсь колапс. От тоді вже будуть ісходити з тої ситуації негативної, яка сложиться. А взагалі у нас в місті тарифи образування повністю в руках Сумского исполкома. И вот когда в ноябре прошлого года принимался тариф, с которым мы боремся в данный момент в суде, они утверждали нормы потребления тепла. И что вы думаете?
нам нормы потребления тепла установили на уровне якутских. То есть для Сум установили 0,171 гигакалория, в то время как в Якутии 0,169, даже меньше. Только разница заключается в следующем. В Якутии средняя температура зимой минус 39 градусов, а в Сумах минус 9. Вот так, это яркий пример того, как беспокоится власть за тарифы, за теплообеспечение и так далі. То есть этот пример подчеркивает абсолютно все. Але ж варто визнати, що зима цього року була затяжна і досить холодна, то, можливо, в цьому і є порівняння до Сум, до Якутії. Невтішні ми почули речі, але вихід нам вказали наші гості. Сьогодні ми говорили про стан теплових мереж міста Суми, про способи виходу із кризової ситуації. Дякую присутнім, залишайтеся за ТВ і до нових зустрічей на Перехресті.